Романтичний вечір зі смачною їжею та гарною музикою. Траторія Тартуфо запросила всіх закоханих, заручених та одружених відсвяткувати День Святого Валентина у гарній компанії. Це була ідея мого чоловіка, подарунок на День Валентина. І насправді дуже гарно, дуже подобається музика, пісні, дуже романтична атмосфера. Дуже гарна атмосфера, дуже гарна їжа і дуже гарний супровід. Для особливого вечора спеціальне меню. Шеф-кухар ресторану підібрав легкі та вишукані страви італійської кухні. Я намагався створити таку маленьку дегустацію. Для цього ми обрали тартар з тунця. Я приготував прекрасну смажену яловичину із баклажанами, в'яленими на дровах, перець фарширований рікотою. Із цього можна розпочати, а потім обрати чудове філе із трюфелями або рибу. На романтичну хвилю налаштовувала і музика у святковому репертуарі Павла Табакова пісні «Лише про кохання». Від «Ти моя» до кавер-версії хітів Шарля Азнавура та Джо Дассена. Але зараз все більше і більше мені хочеться співати про кохання і про почуття світле. Те, що летить і несе за собою такий великий шарм і шлейф французький. Той, що розповсюджує світло і мир. А от справжнього неаполитанського колориту вечору додав музичний сюрприз від Павла Табакова та шеф-кухаря Траторії. Під супровід акордеона вони експромтом виконали пісню «Осоле міо». Мама, ту соле!